Всім привіт! Привіт! У нас сонце! Єй! Сонце в Вашингтоні вийшло! Це другий чи третій раз за місяць. І ми зібралися в Сіетл на автобусі. Да. Зараз поїдемо не на машині, як обично, а на автобусі. Так необично. Да, щоб ви понімали, оце ось наш комплекс, ми там живемо на шостому етажі. А тут усе вже остановка для транспорту. Так що нам недалеко йти. В общем, отакі у нас краєвиди. Все, ждемо автобус. Да. Приїхали кудись. Це не сильно похоже на центр. Так. Трошки приїхали. Це ми входимо в китайський район. Тут вже надписи пішли на китайському. Вам, мабуть, видно, воно названня вулиці на англійському і на китайському. Dearborn. І головне, що характерно, фонарики красні. Раз красні фонарики... А, да, красні фонарики, точно. Це вже знак. І тут навіть китайська наклейка була якось. Клас! Катайбан. Ми дивились передачу по «Голос Америки», що китайські банки одні з самих надіжних, да? Влажують тільки в свої бізнеси, які самі сильно провіряють в китайські. Тому вони знають, що вони не прогорять, не так, як американці. От. А з парковкою у них, звісно, тут біда. Хорошо, що ми не на машині. Клас, скільки наклеек. Ти, навіть Путін. Пітун. Чи це не Путін? Ні, це якийсь мужик просто. Оце він? О! Це куди ми хотіли попасти. New Century Tea Gallery. Ну, пішли. Подивимося. Офігеть, скільки пуаров. Магазинчик. Yes, we brought some friends. They're visiting from Boston. Oh, hello. Yeah. Oh. For you? Oh. Yeah. Okay. Cool. Thanks. Класс, у тебя посуда есть. House monkey. Получается полкило $150. Скручені такі, да? Офігеть. Тут даже заварюють чай, можна попробувати. Скільки чайнички маленька. We cool off the water a little. We not use boiling water, and then warm up the tea a little bit, and then we rinse it. Get that smelling. So the first one we just use to warm up all these cups. Thank you.
пробуем чай. Yeah, right. I do like, yeah, whether it's true or not, I know. That's such a chance to me. Це ми п'ємо пуари, якому 11 років. Yeah, as if it comes in. It's not as good as this. Yeah. He drank it, but he was just here a couple months ago. Взяли чайок. Такий геть трошки недорогий. $37 отакий ось кусочок чаю. Це, в общем, улун. Зелений. Такий самий крепкий, там, типа, кофеїна багато. Багато кофеїна. Ну, воно того стоїло. Ми посиділи з ними, попили чай. Взагалі, мені дуже понравилось. Разного попробували, так? Так. Не зря, можна сказати, приїхали. Така чайна церемонія у нас прямо була. Ага. Наче в Китаї побували. Клас, і вони по-китайськи говорили. Так, клас. Можна йти далі. Куди ми далі? Там. Це ми в китайському районі, тепер треба йти в таунтаун. Повертатися в Америку, повертатися з Китаю. Ого, тут теж дивись, скільки все. А це саме перша построєна висока. Всі. Ота саме висока, чи? Ти бачила, скільки ззаді тебе всього? Ага. Аня каже, оце перша висотка построєна в Сіетлі. А, гори в натурі. Ідеї на якийсь із цих домов ми зараз будемо заходити і дивитися на від Сіетла з висоти. Купили два білета. В общем, два білета $30. В 73-м этаже будем. Угу. Офигеть, тут и горы были, что ли? Вау! Похоже на вертольотну площадку.
после больницы. Ага. Серьезно, батюшка? Да-да-да, я сейчас самолет с ним. И плавно переходим на Рейнир. Який красивый. Вот такие, друзья, наши Сиэтл. Рейнир начал летать, да? Начали. Визитная карточка Сиэтла. Шел в хороший день, с хорошей видимостью. Видно вот эту великую гору. Это вулкан. Сюда мы приехали, там, где автобусы мы шли, біля них. Тут оце ось оцей магазинчик. Чайна таун, там де ми пили чай. Все як на ладоні. Оце район, оце чайна таун. А от там Рейнир. Только что были в публичной библиотеке, а там, походу, одни бомжи. Потому что какие-то только такие все стрёмные сидят, греются, наверное. Вот. Я сделал классную фоточку, такой контраст. Значит, мужчина такой в пиджаку, красивой рубашечке, а рядом бомж с пакетами. Класс. Жизнь. Ну, покамись, Сиэтл набагато чистее, чем Сан-Франциско. Пока мест бомжей не так много. Да, дорогая? Да. Вот эта библиотека. Таня говорит, что на ее строительство ушло стекла в 4 раза больше, да? Чем на что? Ну, что-то 5 футбольных полей можно было покрыть стеклом. 5 футбольных полей можно было покрыть. Офигеть. Вот это известное колесо обозрение. Great view Seattle. А мы, сонечко, куда сейчас идем? Здесь надо найти поїсти. Ну, вообще, это пирсы. Відомі пирсы. Это уже берег, да? Да. Отсюда можно на катере покататься. Ти вже тут була, так? Так, тут так класно. Ми коли були, ми вже ніде не було. Бо ви були в четвер днем, так? Так. Ти meanwhile in Seattle. На Лохнесском чудовищі сидить Бікфут. Клас. Оце отут, де очередь ви були? Так, да, там взагалі людей не було. Там буде йде діти. Тому що там ну, треба два блюда заказати. Ну. По $22. І там ж не менше, там однієї риби. Де, а це так на машині. А, клас. О, диви, а тут єнот. Колося, бачу. Ого. З ума сойти, скільки тут чучел. Ого, тут рис. Чи пума. З цього здання прям виход куди?
Но це ж колесо обозрення. Саме відома світло. Офігеть. Правда, їсти нема, що одна риба. Одні всякі рибні штучки і все. М'ясного нічого нема. Класна риба. Да. Був чекін, але якесь таке стрьомне місце. Зали обід собі. Я взяв дабл чізбургер і картошка з пивом, а Таня взяла два кусочка риби. Як риба називається? Палтус. Палтус. В общем, це стоїть $17. Це стоїть теж $17, кстати. Трун-трун-трун. О, це стульчики такі холодні. Холодні стульчики? Ну, смачного. Да, тобі теж. Вот эта фотографія була би красива. Я сніму. Хотів замітити, що зараз февраль місяць. 10 февраля. А ми сидимо на дворі, можна навіть без куртки сидіти. От така погода в Вашингтоні. Це тим, хто каже, що всі спрашують, ой, а як же ж там вам з погодою? Дуже плохо, зимуємося, капець.